Ведмідь завжди був символом мужності та сили. Ці грізні звірі здавна викликали страх та повагу наших предків, а ми полюбляємо дарувати іграшкових ведмедиків рідним та дітям. Але сьогодні ведмеді знаходяться за крок до зникнення. Ще 100-150 років тому майже на всій території України мешкали бурі ведмеді. У 18 столітті він зник у центральній Україні, залишившись лише у Карпатах та на Поліссі. Але на початку минулого століття ведмеді зникли з Полісся. Зараз повноцінні популяції ведмедів в Україні залишилися лише у Карпатах, але і там їхня популяція значно знизилася з 1300 особин до 300 приблизно.